хочу прежде всего всех мамочек, женщин поздравить с прошедшим 8 марта. И пусть этот день вам запомнится как воссоединение с весной, воссоединение с любовью, жизнью, ну и, конечно же, миром нашей головой, правда? Вот. Я вам желаю хорошо отдохнуть, хорошо провести время. Інтуїтивний живопис, не потрібно мати якусь освіту, можна навіть взагалі ніколи не тримати пензлика, олівці, ніколи не малювати фарбами. Основне, що було бажання, бажання творити. Це все відбувається на інтуїціях. Ми вам надамо матеріали, фарби, ви будете бачити. В нас є помічники, які будуть допомагати. І в кінці, я думаю, що діти і батьки будуть вражені від того, що в нас вийде. А ще трошки зелено. Зараз. Так, наша гілячка буде. Краматорську. Років мені 9. Скоро буде 10. Ім'я моє Міша Чорнобай. Малюю, цвіточки. Бачу пензлики мокрі, так що водію зачитку пензлик. Бачимо тільки тихо.